День Збройних сил України. Що саме малює уява, коли ви чуєте ці слова? Парад на Хрещатику на честь Дня Незалежності. Полігон з десятками одиниць техніки. Черга до центру комплектування зохочих вступити до лав української армії. Залиті багнюкою окопи на околицях Бахмута. Парамедика, що бореться за життя побратима, чи сльози радості жінки, яка дочекалася свого сина в Херсоні. Можна і далі перечисляти варіанти, але всі вони будуть разюче відрізнятися від тих, що побутували до того, як ЗСУ стали на захист своєї батьківщини в повномасштабній війні. Ви на каналі РБК Україна. Ми розкажемо вам все, що треба знати про те, як живе і функціонує найкраща армія у світі – армія нашої країни. А поки не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Святковий день на честь ЗСУ відзначається щорічно 6 грудня, в день ухвалення 1991 року Закону України про Збройні сили України. День Збройних сил України встановлений постановою Верховної Ради України 1993 року і не є неробочим днем. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії. Згідно з законодавством України, саме на армію покладаються завдання з оборони країни, захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності. На сьогодні до складу Збройних сил України входять керівний орган, Генштаб, три види Збройних сил – сухопутні війська, повітряні сили та військово-морські сили, два окремі роди військ – десантно-штурмові війська та війська зв'язку і кібербезпеки, окремі роди сил – сили спеціальних операцій, сили територіальної оборони, сили логістики, сили підтримки та медичні сили. Сухопутні війська Збройних сил України – це найчисленніший самостійний вид Збройних сил. Головний носій їх бойової могутності, призначений для ведення бойових дій переважно на суходолі. Сухопутні війська мають на озброєнні танки, бойові машини піхоти, бронетранспортери, розвідувальні бронемашини, самохідні артилерійські установки, буксировані гармати і гаубиці, реактивні системи залпового вогню, міномети, тактичні ракетні комплекси та ударні гелікоптери. Основу сухопутних військ складають механізовані танкові та гірсько-штурмові війська. Саме вони виконують завдання щодо утримання зайнятих районів, відбиття ударів чи прориву оборони противника з розгромом його військ, захоплення важливих районів та діють у складі морських та повітряних десантів. Сухопутні війська Збройних сил України мають один навчальний центр, дві окремі гірсько-штурмові та дві єгерські та дві піхотні бригади, 5 танкових та 5 мотопіхотних бригад, а також 17 механізованих бригад. Ракетні війська та артилерія – це окремий рід військ в складі сухопутних військ та військово-морських сил Збройних сил України. Артилерія є основним засобом вогневого ураження противника в операціях, що проводяться сухопутними військами із застосуванням звичайної зброї і виконують до 70% загального об'єму завдання із вогневого ураження супротивника. Ракетні війська та артилерія складаються зі з'єднань оперативно-тактичних і тактичних ракет, з'єднань і частин гаубичної, гарматної та реактивної та протитанкової артилерії, артилерійської розвідки, мінометних підрозділів та підрозділів протитанкових керованих ракет. Всього до складу ракетних військ входить реактивний артилерійський полк, одна ракетна бригада, дві окремі реактивні артилерійські бригади та 7 артилерійських бригад. За умови відсутності в Україні ядерного озброєння, артилерія та ракетні війська є найпотужнішою силою Збройних сил України. Армійська авіація є найбільш маневреним родом сухопутних військ, призначеним для виконання завдань у різноманітних умовах загальновійськового бою. Частини і підрозділи армійської авіації ведуть розвідку, знищують бойову техніку та живу силу противника, здійснюють вогневу підтримку під час наступу чи контратаки, висаджують тактичні десанти, доставляють у вказані райони бойову техніку та особовий склад, виконують інші важливі завдання.
4 окремі бригади армійської авіації мають на озброєнні вертольоти типу Мі-2, Мі-8, Мі-9, Мі-24 та Мі-26. Головною ударною силою є окремі механізовані та танкові бригади. За своєю структурою механізована бригада складається з одного танкового батальйону, що налічує близько 300 солдатів, 40 танків, 16 БМП, 16 вантажних автомобілів та 12 спецавтомобілів. Три механізовані батальйони по 555 чоловік, 13 танків, 41 БМП, 1 БТР, 6 120-мм гармат, 9 ПЗРК, 1 броньовано-ремонтно-евакуаційна машина, 15 вантажних автомобілів та 19 спецавтомобілів кожен. Механізовані бригади включають бригадну артилерійську групу. Це до 1000 чоловік особового складу, 36 САУ, 18 систем залпового вогню, 12 гармат калібру 100 мм, 18 протитанкових ракетних комплексів, 2 БРДМ та 17 МТЛБ. Зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон з розрахунком 276 чоловік, 4 ЗРК «Оса», 12 зенітно-ракетно-гарматних комплексів «Тунгуска», 9 ЗРК «Стріла», 27 ПЗРК, 9 МТЛБ та 19 спецавтомобілів. Кожна бригада має розвідувальну, радіолокаційну та роту технічного забезпечення, а також медичну та пожежну роту. Повітряний простір України поділяється на 4 військово-повітряні зони та один окремий військово-повітряний район, які є зонами відповідальності повітряних командувань «Захід», «Центр», «Схід» та «Південь». Захист повітряного простору України, аеророзвідка, прикриття підрозділів сухопутних військ та військово-морських сил – все це лише мала частина завдань, покладених на повітряні сили. Командуванню повітряних сил України підпорядковується тактична та транспортна авіація. Бригади тактичної авіації мають на озброєнні переважно літаки Су-24, Су-27 та Міг-29. З'єднання транспортної авіації використовують здебільшого Ан-24 та 26, Ту-131 та Іл-76. Ці літаки часів Радянського Союзу модернізуються згідно сучасних потреб та боєприпасів, що надаються ЗСУ партнерами. На сьогодні в Міністерстві оборони України гостро стоїть питання про вибір майбутнього бойового літака повітряних сил. Одним з першочергових завдань повітряних сил є захист повітряного простору над Україною. Для цього створені зенітні ракетні війська. Станом на 2016 рік зенітні війська зі складу повітряних сил мали 60 дивізіонів ЗРК С-300, С-125 та БУК. На сьогодні зенітні ракетні війська взяли на озброєння сучасні системи ППО – САМП-Т, Айріс-Т та НАСАМС. Головним джерелом інформації про повітряну обстановку над Україною та навколо неї є радіотехнічні війська. Мережа підрозділів радіотехнічних військ створює суцільне радіолокаційне поле вздовж усього державного кордону. А окремі підрозділи військ прикривають важливі об'єкти та міста. 4 радіолокаційні бригади дислокуються в Липниках, Василькові, Харкові та Одесі. Головна зброя радіотехнічних військ – це радіолокаційні станції. З часів незалежності України на озброєння надходять РЛС українського виробництва – 35D6 і П-18. До складу повітряних сил входять також інженерні війська, війська зв'язку та війська радіоелектронної боротьби. Морський простір України, який включає внутрішні води та територіальне море України, поділяється на дві військово-морські зони – Чорноморська, що включає води територіального моря і внутрішні води України у Чорному морі, та Азовська – з внутрішніми водами України в Азовському морі та Керченській протоці. Все це – зона відповідальності військово-морських сил України. За родами військ ВМС поділяються на надводні сили, морську авіацію, війська берегової охорони, морську піхоту, спеціальні війська забезпечення бойової діяльності та війська зв'язку.
Внаслідок анексії Криму ВМС України втратили значну частину бойових кораблів та особового складу. На сьогодні три військово-морські бази мають 30-й та 29-й дивізіони надводних кораблів, 1-й дивізіон кораблів охорони рейду, 31-й дивізіон суден забезпечення, 28-й дивізіон допоміжних суден та 24-й окремий дивізіон річкових катерів. Морська піхота військово-морських сил являє собою передові з'єднання сил висадки і призначена для дій у складі тактичних і оперативно-тактичних десантів. У своєму складі морська піхота має дві окремі бригади, один батальйон морської піхоти та окремий розвідувальний батальйон, одну артилерійську бригаду, артилерійський полк та один зенітно-ракетний дивізіон. Озброєння морських піхотинців в основному складається з плавальної бойової техніки, переносних протитанкових і зенітних комплексів і автоматної стрілецької зброї. На озброєнні є бронемашини «Хамві» та «Козак-2», різноманітні БТРи та БМП, а також танки Т-80, Т-64 та Т-72, а також САУ та ЗРК. ДШВ ЗСУ – це окремий рід військ у складі Збройних сил України, призначений діяти як повітряний десант, а також для виконання бойових завдань у тактичному та оперативному тилу ворога. До складу військ входять повітряно-десантні, аеромобільні та штурмові частини. ДШВ ЗСУ організовані у 7 бригад, одну повітряно-десантну, 5 десантно-штурмових і одну аеромобільну та один окремий дивізіон артилерії. На відміну від механізованих бригад, бригади ДШВ у своєму складі мають три десантно-штурмові батальйони, роту снайперів, а також роту десантного забезпечення. Сили спеціальних операцій можна назвати елітним родом військ ЗСУ. ССО комплектується спеціально навченими фахівцями, які мають спеціальні можливості у сферах розвідки, прямих акцій та військової підтримки для виконання складних, небезпечних, інколи політично чутливих операцій, що проводить командування ССО. Серед типових завдань спецпризначенців – рейди та сучасні бойові дії, психологічні операції, добуття розвідувальної інформації за лінією фронту, створення агентурних мереж, пошук, евакуація і доставлення полонених заручників, впровадження в структуру спецслужб і військових організацій з метою шпигунства або знищення людей, що представляють загрозу державі, а антитерористичні операції. Відомості про особовий склад Сил спеціальних операцій Збройних сил України, а також про осіб, які співпрацюють або раніше співпрацювали з ними на конфіденційній основі, становлять державну таємницю. ССО в своїй структурі мають частини спеціального призначення, підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій, а також авіацію. Першого січня 2022 року на підставі Закону України про основи національного спротиву були створені Сили територіальної оборони. У складі Сил ТРО передбачено 25 бригад, які складаються із понад 150 батальйонів. За штатним розкладом Сили ТРО не мають механізованих бригад, тобто не озброєні важкою броньованою технікою. До складу бригади ТРО входить штаб управління, 6 окремих батальйонів територіальної оборони, рота вогневої підтримки, рота протидиверсійної боротьби, мінометна батарея, підрозділи бойового і тилового забезпечення, а також медичний пункт. Минулого року чисельність ЗСУ становила 246 тисяч осіб. У 2022-му, після початку повномасштабного вторгнення та з урахуванням мобілізації, у лавах Збройних сил приблизно 700 тисяч. Збройні сили України є спадкоємцями подвигу перших українських військових формувань новітнього часу, українських січових стрільців, армій УНР та ЗУНР, героїв Холодного Яру, захисників країни у Другій світовій війні. Символічно, що День Збройних сил України припадає на 6 грудня, день початку легендарної операції армії Української Народної Республіки, першого зимового походу. Героїзм і сила волі українських воїнів перетворили самовбивчий похід тилами красноармійців на одну з найвидатніших операцій воєнної історії. Так, як і героїзм військовослужбовців Збройних сил України зламав плани російського агресора сьогодення. Честь і слава військовим, які вміло, відважно та жертовно захищають наші суверенні кордони та мирне життя українців. Слава Україні!